Замість радянської зірки герб України встановили на шпилі башти одного з будинків на проспекті Соборному у Запоріжжі. Ініціатива належить військовим, повідомив Суспільному директор обласного департаменту культури та інформаційної політики Владислав Мароко. Замість радянської зірки з'являються українські призови, які мають відношення до історії України. Тому робиться це і робиться правильно. Зірки треба було знімати ще 30 років тому. Коли була волна такая, что декоммунизация. Вот тогда надо было и менять. Сейчас, когда это прифронтовой город, и со всех сторон дураков сколько угодно. Вот вчера, когда ее меняли, вы бы видели, сколько людей стояли со смартфонами и фотографировали. Снимали. Ну и где гарантия, что кто-то его не отправил туда. А там не сидит какой-то чмур, которому это дело, ну, очень уж как укром насолить. И, учитывая их точность, минимум два квартала под тою угрозой. Я, як людина, яка народилася уже в сучасній Україні, для мене було диким те, що у 21 столітті там була зірка радянська. Тому я дуже рада, це можна було раніше зробити. Ну, який час, такі дії, це круто. Будинок з баштою – це архітектура в стилі сталінського ампіру або радянська неокласика, розповів запорізький краєзнавець та екскурсовод Роман Акбаш. Це взагалі треба говорити, що це не окрема башта, це будинок з баштою. Вона в комплексі з будинком, який там, це будинок коксохімічного заводу, ну, побудований на кошти коксохімічного заводу запорізького. І для, ну, відповідно, для робітників цього підприємства. На тій башті можна побачити абревіатуру КХЗ, ось якраз вона, якщо хто не знав, розшифровується коксохімічний завод. Зараз там на башті є дата, там, здається, 49-й рік, і будинок, і башта є окрасою 6-го селища, мабуть, всього Запоріжжя. Це один з символів, можна так сказати, Запоріжжя.